Пораненого офіцера поліції прооперували, у якому стані чоловік. На сміттєвому полігоні під Дергачами тестують біогаз. Ви дивитесь новини на каналі UA Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Поранений поліцейський у важкому стані у лікарні швидкої допомоги. Чоловікові зробили операцію, розповів заступник головного лікаря Андрій Козаченко. Нині він у реанімації. Нагадаємо, близько 8 ранку на вулиці Краснодарській стріляли в офіцера поліції. Нападників шукають. За словами очільника поліції Харківщини, серед версій поліцейські розглядають професійну діяльність чоловіка. Вулиця Краснодарська. О 10 ранку тут працюють слідчі та криміналісти. Навколо поліцейські стрічки. На снігу сліди крові. Близько 8 ранку тут пролунали постріли. Поранений поліцейський. Коли чоловік вийшов з дому, на нього напали, говорить Олег Бех, очільник поліції Харківщини. На прохання прокоментувати цей напад прес-служба правоохоронців надіслала відеозапис. Двоє невідомих в балаклавах підійшли до нього, коли він виходив з під'їзду. Вони нанесли йому удар, а потім провели два постріли з невстановленої зброї. Поліцейські з пораненнями голови доставлені до лікарні. Вони скрились на темно-синьому автомобілі Deo Lanos в невстановленому напрямку. А це відео з камер спостереження оприлюднила поліція. За даними слідчих, нападники могли поїхати на цій автівці. Правоохоронець мешкає ось в цій 9-поверхівці. По обіді тут продовжують працювати слідчі. В'їзд у двір обмежений. Олена Пронченко мешкає у 9-поверхівці. Каже, пострілів зранку не чула. Бачила вже швидку по факту, бо дитину зранку проводжаю до школи і махаю їй. У нас вікно якраз на стоянку виходить, виглянула, там була вже швидка. За власною інформацією кореспондентів UA Харків, поранений поліцейський працював у департаменті карного розшуку. Цей підрозділ займається розслідуванням кримінальних справ. Нині він у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Триває операція, розповів заступник головного лікаря Андрій Козаченко. Він на штучній вентиляції легень, тому без свідомості. Це тяжкі травми. За класифікацією судових експертів, це травми, які можуть спричинити смерть. Правоохоронці шукають нападників. У місті оголошено план «Сирена». Цей напад розслідують за статтею «Посягання на життя поліцейського». Це до 15 років колонії або довічне ув'язнення. Олександра Новосел, Дмитро Шаталов. Новини UA Харків. До 800 заявок на день нині отримують комунальники від містян, які просять збити бурульки із дахів будинків. Такі цифри наводить Роман Нехорошков. Він очолює міський департамент житлово-комунального господарства. Нехорошков каже, на вулицях міста щодня працюють 170 альпіністів і 15 автовишок. Таким об'ємом ми, звісно, не можемо виконати одразу всі заявки одномоментно. Таким об'ємом ми, звичайно, не можемо виконати усі заявки одночасно, тому відпрацьовуються у першу чергу центральна частина міста і ті маршрути, де проходять пішоходи, під будинками, з яких можуть впасти бурульки. У нас, на жаль, не вистачає у місті як таких альпіністів, їх достатньо мало. Тобто ми готові збільшувати, але професіональних альпіністів, які можуть мати допуск до роботи на висоті, тому що це висотні роботи, їх десятки. Альпіністів, які можуть мати допуск роботи на висоті, тому що це висотні роботи, їх десятки. На сміттєвому полігоні під Дергачами тестують біогаз. Це роблять, щоб вирішити, яке обладнання потрібне для очищення та переробки газу на електроенергію. Про це розповів Олександр Панченко, заступник директора генерального підрядника. Свердловини пробурили на старому полігоні, він нині не використовується. Як перевіряють газ та скільки електроенергії планують отримати, розкаже Юлія Губська. Так горить полігонний газ. Завершити монтаж обладнання і переробляти його на електроенергію тут планують до літа, розповідає Олександр Панченко. Він представник генпідрядника. Панченко каже, електроенергія піде на потреби самого полігону. Ми плануємо в течение місяця провести тестовий режим газу, і заказати обладнання, і літом змонтувати. Ми плануємо протягом місяця провести тестовий режим газу і влітку змонтувати всю газову систему. Це газові компресори, фільтруючі установки, щоб з огляду на склад газу ми його правильно чистили. Будуть придбані компресори газопоршневі, щоб переробляти, спалювати цей газ і отримувати електроенергію. Так виглядає свердловина для видобутку полігонного газу. Їх пробурили на старому полігоні під Дергачами.
Він зараз не використовується, розповідає Ілля Затолока, головний енергетик генпідрядника. Вимірювання однієї свердловини триває близько 60 секунд. За цей час показники приладу встигають стабілізуватись. На кількість газу та його склад багато факторів впливає. Температура, тиск, тому вимірюються вранці і по обіді. Ну от і все, дані заносяться до таблиці. Тут, припустимо, метану 59%. Це доволі хороший показник. Затолока каже, влітку ще 30 таких свердловин пробурять на нині діючому полігоні. Усі з'єднають в єдину магістраль, її протягнуть до нового полігону, що будується. Там газ проходитиме очистку і обробку. А це один з майданчиків для складування сміття. Вони поряд зі старим полігоном. На новому таких буде 4. Кожен площею орієнтовно 3,5 гектари, розповідає Олександр Панченко. Глибина від 6 до 8 метрів кожного котлована. Після виконання земляних робіт ми уплотняємо ґрунт. Глибина від 6 до 8 метрів кожного котловану. Потім, після виконання земляних робіт, ми ущільнюємо ґрунт. Вкладаються геосинтетичні матеріали, тобто що саме входить. Мембрана, HPDE, геотекстиль та георешітка. Потім укладається дренажна система у вигляді перфорованих труб і формується півметровий шар із щебню, щоб збирати фільтрат. Площа нового комплексу поводження з твердими побутовими відходами – майже 20 гектарів. За площею це більше 28 футбольних полів. Комплекс – це майданчики для складування сміття та завод з його сортування. Комплекс почали зводити у вересні 2017 року. Завершити будівництво нового полігону планують наприкінці цього року. Це дані Олександра Панченка. Зводять комплекс коштом кредиту Світового банку. Вартість будівництва – понад 761 мільйон гривень. Юлія Губська, Дмитро Денисов. Новини ЮАХарків. Стежте за подіями на сторінці ЮАХарків у Фейсбук. На наступний випуск новин в ефірі о 19:00.